Подробиці скандального розлучення Мела Гіпсона із Робін Мур і досі у всіх на слуху, хоча це й було вісім років тому. Преса і прихильники у шоці від суми, яку зобов'язали актора сплатити своїй екс-благовірній 400 мільйонів доларів. Плюс усі гроші, зароблені мелом у майбутньому, будуть порівну розділені між ним і Робін. Схоже, Кері Лоуел у курсі цієї історії та вирішила провчити свого екс-коханого Річарда Гіра у подібний спосіб. Але на щастя для 65-річного актора у їхньому скері випадку сума буде меншою, але теж вражаючою. Щоб завершити справу із розлученням, Лоуел хоче від зірки 100 мільйонів доларів. Вона вважає це справедливим, оскільки у цьому випадку їй дістанеться навіть менше половини усіх статків зірки, які налічують 250 мільйонів доларів. А їй же ще треба поставити на ноги їхнього спільного 14-річного сина. Невідомо чи пристане на ці умови а Річард, оскільки подейкують, він був нещасливий у шлюбі із колишньою манекенницею, що й призвело до їхнього розриву минулого року. Відтоді Річард пробував завести нові стосунки, але не вдало. Його роман із Падмою лакшмі був зовсім нетривалим. А все через щільний робочий графік знаменитостей, у якому не знайшлось місце розвитку нових почуттів. Щось зовсім незрозуміле відбувається у житті 37-річного соліста гурту Coldplay. З одного боку, таблоїди то зводять, то знову розводять його із зіркою голодних ігор Дженніфер Лоуренс. З іншого, після 10 місяців життя окремо, хоча і на одній вулиці, Кріс Мартін і Гвінет Пелтроу усе ще не розпочали офіційний процес розлучення. На додачу, як стало відомо сьогодні, не дивлячись ні на що, річницю свого весілля зірки святкуватимуть разом. І, хоча вони активно заявляють, що роблять це лише заради дітей, тінь сумнівів все ж не залишає прихильників відомої пари. Також, за даними Джерел, це не єдине свято, яке Кріс і Гвен проведуть у родинному колі. Різдво День подяки та Новий рік Лоуренс зустрічатиме на самоті. Хоча, судячи з останніх чуток, Красуня може і не сумувати, адже подейкують вона активно спілкується зі своїм колишнім нареченим Ніколасом Холтом. Тож дуже скоро ми можемо почути про возз'єднання одразу двох зіркових пар.